Історія того, як нардеп Кононенко підкупав голів сільрад, катаючи їх на теплоході, отримує продовження. Виявляється, кожен з тих, хто був у цій подорожі, достойний справжнього розслідування. Вітаю, я Євген Плінський. Як голова сільради Валерій Жеребцов два рази продав леваху та скільки вкрав на будівництві звичайної клумби? Це Гливахівська селищна рада. Заходимо в будівлю. Добрий день. Тут засідає Валерій Жеребцов. Є офіційні документи. Найсекретніший. Хай принесуть рішення суду, прокоментуємо. А може найбільш цинічний і корумпований селищний голова. Маєте хвилинку для нас? І ми зараз доведемо чому. Минулого тижня ми зафіксували цього чиновника на дуже цікавому заході. Він разом з головами інших селищних рад був на такому собі водному корпоративі. Чи то пак сходці, яку організував Ігор Кононенко. На цьому кораблику було зібрано голів селищних рад із 94-го округу, де Кононенко балотується. Тож конфлікт інтересів очевидний. І, схоже, усвідомлюючи це, Жеребцов заперечує свою участь у цьому заході. Вас бачили минулого тижня на кораблику, який організовував... Бачу. Прошу? Хто бачив? У нас зафіксовано на відео, як ви заходите... Хто бачив, то того спитайте. Але проти фактів не попреш, тож виводимо чиновника на чисту воду. Ігор Кононенко запрошував. Щоб хоч якось себе виправдати, Валерій Жеребцов викручується. Ходить на прийоми усюди, куди покличуть. Якщо людина запросила, чому відмовлятися? Аби лиш гроші на гливаху виділяли. Я звернувся до БПП партії для того, щоб допомогли нам з будівництвом. Я звернувся до пана Кононенка, щоб допоміг на бути. Я звернувся до пана Ляшка. А якщо дають бюджетні гроші, значить є що відмивати. Візит секретних матеріалів до Гливахи спричиняє цілий ажіотаж. Видно, їх добряче дістало головування Жеребцова. Люди один за одним підходять до нас зі своїми проблемами. Добрий день. Добрий день. Доброго дня. І ледь не всі скаржаться на селищного голову. Отак. Стяпали як-небудь. Наприклад, цим молодим місцевим депутатам Жеребцов заборонив грати в футбол на штучному полі. Чоловікам більше 16 років забороняю. На сьогоднішній день, поки його не приведуть в належний стан. Хлопці натомість називають це політичною помстою за постійну критику селищного голови. Ви розумієте, що вибори перетворюються зараз? Зараз це відбувається виборчий процес. І коли ситуацію важко довести, скажімо, до суду, то інші озвучені нам проблеми є нічим іншим, як стабільним порушенням закону з боку Валерія Жеребцова. Іноді навіть з вироками та кримінальними провадженнями. Дивіться. Любов Максимова – депутат Гливахівської селищної ради. Це не секрет, ніяка не видумка, так було дійсно. Лише сьогодні вона показує документи, які доводять. В кріслі селищного голови Гливахи сидить офіційно визнаний корупціонер. Визнати Жеребцова Валерія Володимировича винним у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 172.4. Простими словами, суд постановив, що Жеребцов був бізнесменом і паралельно займав державну посаду. Але справу закрили за терміном давності. Коли він приступив на посаду селищного голови, він не передав свої бізнесові, будемо так говорити, повноваження на іншу особу. За іронією долі, бізнес Жеребцова розташований якраз біля будівлі селищної ради. Але самовпевнений голова, а вже ж, усе спростовує. Хай принесуть рішення суду, прокоментуємо, чому. Я не можу сказати. Якщо я корупціонер, я б, мабуть, тут не сидів би, так же. Офіційний документ важить більше за пусті слова селищного голови. Ось один із них – договір на 119 тисяч гривень, за які зробили цю клумбу. Вона була висаджена у 2016 році. Тоді Жеребцов якраз хизувався нею у своїх передвиборчих буклетах. Він зробив клумбу, наче як подарунок для села.
Але після перемоги на виборах вже у 2017-му Валерій Володимирович вирішив, що це занадто дорогий жест. І вирішив повернути назад собі витрачені на клумбу кошти із селищного бюджету. Варте факт, що ця картинка була зроблена вже, клумба була до виборчих перегонів жовтня місяця. А кошторис він пред'явив вже десь близько травня. Жеребцов знову апелює. Я не буду коментувати, що люди кажуть, тому що той каже. Але ось іще один суперечливий момент. Одразу ж після клумби бачимо кількадесят дорожніх знаків та лежачих поліцейських. Місцеві водії у шоці. Як ви вважаєте, доцільно ставити тут стільки багато поліцейських лежачих? Ось зусім не доцільно. Врахую, що на головній трасі не должно такого лежати. Заважає їздити? Звісно. Заважає. Ну, в мене машина стоїть з виритим подрамником, він ще не залетів в магазин. Ви можете подумати, що такі обмеження швидкості зроблені задля людської безпеки. Але місцеві жителі вважають інакше. Протягом, там, не знаю, вулиця, може, кілометрів три, десь 50 дорожніх знаків установлено. І біля 16 поліцейських. За їхніми даними, на ці знаки, дорогу та лежачі поліцейські було виділено близько 800 тисяч гривень, велика частина з яких була банально вкрадена. При цьому, коли ми звернулися виділити 200 тисяч на освітлення, зовнішнє освітлення школи, голова категорично відмовив. Однак на фоні усіх цих проблем у Глибасі є іще одна і, схоже, найбільша. Це підробка документів. І не абияких, а генерального плану СМТ. Мутні воді легше рибу ловить. Отак, мабуть, ловить і наш голова. На земельній ділянці пана Віктора поспіхом ставлять паркан. Так власник хоче захистити свою територію від зазіхання місцевої влади. Оце моя ділянка. Пан Віктор буквально воює із Валерієм Жеребцовим уже 3 роки. Відколи по його офіційно купленій ділянці нахабно провели асфальтовану дорогу і не заплатили ні копійки компенсації. По всій ділянці лежить 5 чи 6 метрова заасфальтована дорога. Аби захистити свою нерухомість, тоді Віктор просто демонтував прокладений асфальт. Я значив збирати цей асфальт, згрібати його сюди. За його словами, дорога повинна проходити зовсім не тут. Дорога повинна бути отут. Це я її вже прогорнув. Де ми стоїмо? Так. На це підтвердження чоловік показує архівний генеральний план та договір купівлі-продажу ділянки, де чітко видно, дорога тут не передбачена. А тут друг прийшов, який дуже розумний, такий бачить дорогу і каже, вона залізла на мій участок, наймає трактора. Валерій Жеребцов натомість досі не згідний із такою поведінкою власника землі і показує свій генеральний план. Оце дивіться, оце це озеро, а це в генеральному плані дорога. Бачите? Ділянки під забудову в генеральному плані немає. Немає в генеральному плані. Якщо ці жуліки, я вибачаюсь, якимось чином там зробили ділянку лівим правим шляхом, але ми користуємося генеральним планом і робимо те, що є в генеральному плані. Тож якому генеральному плану вірити? Все розставляє на місця цей документ. Довідка видана самим Жеребцовим, що земельна ділянка дійсно належить пану Віктору з підписом та печаткою. Він мені її офіційно виписав, там є буквально його вказана фамілія, бувший землепорядник, вони це все підписали. Тож не справжній генеральний план, схоже, таки висить у кабінеті Валерія Жеребцова, селищного голови Гливахи. Змінювався генплан, і я можу підтвердити, я особисто з депутатом Керженцевою звернулася в селищну раду і побачили, що на стіні висить передрукований генеральний план. Всі ці, в лапках, досягнення Жеребцову вдавалося завдяки наближенню до армійського друга Порошенка Ігоря Кононенка. Однак вже найближчим часом, скоріш за все, він позбудеться цієї ласої посади. Адже незабаром вибори селищного голови. І за таке головування йому таки доведеться відповідати перед законом. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 1+1.